нашого наступного героя знамениті жінки стають у чергу, аби тільки отримати від нього майстер-клас. Я йому навіть по-чоловічому заздрю, але кожному своє. Він справді крутий хореограф. А ще він крутить романи з найвідомішими жінками. Цивільний шлюб з Іриною Білик, офіційний з Оленою Шептенко. Нещодавно з'явилася інформація про стосунки з танцівницею Ксенією Гор. Одним словом, життя Діми Дігусара вирує. Тому ми запросили його на відверту розмову, щоб дізнатися, що відбувається у його житті зараз. А ще потрапили на справжній майстер-клас, на який до Дмитра прийшла Наталія Холоденко. Ексклюзив у зірковому шляху далі. Вона любить, коли з нею жорстко. Я травмував собі зв'язку. Це настільки небезпечно, то був час, коли ми були разом як пара, ми зустрічалися. Всіх глядачів і мене особисто також цікавить, чи зараз ти в стосунках. Я щасливий. Сьогодні наша журналістка Аліна Доротюк завітала до танцювальної студії, де викладає один із найгарячіших хореографів України Дмитро Дігусар. Це ти ножки назад, на мене, вперед, на мене, да, остановись, і вихід промінад, да, медленно поверни голову ще раз, і хоп, молодець, вишагивай прямо, прямо, шаг, і закриваєш. Дмитро якраз проводить черговий урок зі своєю ученицею, зірковою психологиною Наталією Холоденко. Привіт, привіт! Боже мій, привіт. Так зразу скланяємося. Я так, Наталочко, привіт. Діма, привіт. Ви такі красиві. Не цілуй її. Боже, яка ревнива, навіть не дала поцілувати. А ти взагалі ревнуєш Дмитра до інших? Знаєш, партнер по життю – це може бути сьогодні один, завтра інший, а танці – це назавжди. Познайомила Наталію та Дмитра екс-дружина хореографа, танцівниця Олена Шоптенко, з якою жінка товаришує. Я була здивована, тому що, ну, по-перше, це рідкість, коли колишня дружина радить свого колишнього. Як правило, у людей дуже погані стосунки. По-друге, я вважала, що Дмитро, він такий недоступний, гордий, недушевний. От такі в мене були асоціації, і мені здавалося, що ми з ним як люди не зійдемось ніколи. Але стосунки на паркеті дуже швидко переросли в дружбу у житті. І, ну, такий для мене Діма дуже близький. А це було не важко, бо ми дуже схожі в деяких моментах. Для мене Діма – це знахідка, насправді. Я не пам'ятаю, в якому році ми познайомилися. Напевно, в 19-му. Так, 3 роки тому. І це та людина, яка мене підтримала в найскладніші моменти. І мені здається, що взагалі такий подарунок в житті, люди – це взагалі великий подарунок. Тому що Діма чутливий, глибокий і… Діма, я так тебе люблю. Саме цікаве, що я тебе теж тебе люблю, тому що ти така ж чудова жінка. Нікого тебе люблю. Окрім Наталії Холоденко, Дмитро тренує чимало інших зіркових жінок. Серед його учениць – співачка Слава Камінська, міс Україна 2008 Ірина Журавська, бізнес-леді Єлизавета Юрошева. Свого часу із Дмитром займалася і співачка НК. Власне, на урок до іменитого хореографа можете прийти і ви. Діма, скільки коштує твоє заняття? На сьогоднішній день ціна за урок 45 хвилин – 2000 гривень. І повертаючись до зіркових партнерок, Дігусар одразу видає свої професійні таємниці. До кого от із відомих особистостей, з ким ти займаєшся, у тебе підход більш жорсткіший, а до кого більш м'якший? Самим жорстким я був зі Славою Камінською. Для неї важливо, щоб був чоловік поряд, який не запрошує, а вимагає стати на паркет. Вимагає працювати, вимагає таких речей, вона поважає таких чоловіків. Тому з нею я був максимально жорстким. З ким із партнерок, можливо, сварився? От саме був конфлікт. Ні, не було ніколи такого, щоб я з кимось сварився з партнерок. Я взагалі-то дуже рідко коли з кимось сварюсь, тому що я не бачу в цьому ніякого сенсу. Нині Дмитро Дігусар – один із найзатребуваніших танцівників та хореографів нашої країни. Він 27 років присвятив професійним танцям. Та колись, через серйозні травми, Діма міг більше ніколи не вийти на паркет. Перша травма через невдалий шпагат сталася ще у 14.
Була травма сідалищного нерва. Десь півроку я не міг нормально ходити. І так, звісно, врачі, то взагалі, коли ти приходиш до них з якоюсь проблемою, перше, що вони роблять, це зразу тебе готовлять до того, що ну все, спорт закінчився, це дуже погано вплине на ваші тренування, ви маєте закінчити. Тоді Дмитро, попри застереження лікарів, таки повернувся до танців. Як і у 17, коли вже інша травма знову поставила під загрозу не тільки його кар'єру, а й здоров'я. У мене було зміщення 5-го поясничного хребця. Я збирав речі додому в Одесу на повзуючи, тому що стояти я не міг. Тому зараз я можу танцювати тільки доки я можу тренуватися в тренажерній залі. Коли я не тренуюся і м'язи не в тонусі, весь хребет в мене має якісь вади. Тоді лікарі остаточно ставили крапку на кар'єрі Дмитра. Але він не з тих, хто легко здається. Сила волі, впевненість в тому, що ти маєш своє призначення, любов до своєї справи, вона робить магію, чудеса, і це має бути зрозуміло кожному, хто займається спортом. Танцював Дмитро із травмою і на останньому відомому танцювальному шоу, де, власне, і посів з олімпійською чемпіонкою з фехтування Ольгою Харлан почесне друге місце. Я травмував собі зв'язку. Я відтанцював останню частину проєкту з такий спеціальний бандаж, я так розумію. Да, носок, який тримає мій сустав. Зараз його немає. Це було на знеболювальник? Це було спочатку на знеболювальних, а потім зв'язка то взагалі загоїться дуже довго, до півроку. Тому я знайшов цей прилад, я так називаю, який допоміг мені завершити сезон. Тому що він справді дуже круто тримав. Бо без нього я вже навіть не знав, як я буду танцювати. Це настільки боляче було? Це настільки небезпечно, тому що вже ця зв'язка не тримає, вона надірвана, не тримає, не виповнює свою функцію. Тому якщо ти десь одну секунду розслабишся і зробиш якийсь рух невпевнений, то ти можеш дорвати, і це вже буде фініш. Скільки ефірів ти так танцював? Десь більше половини, мабуть, 7 чи 8 ефірів. До слова, в інтерв'ю нашій програмі Ольга Харлан зізналася, її коханий італійський фехтувальник Луїджі Самеле ревнував її до Дмитра Дікусара. Я його також теж пыталась настраивать на то, что это танцы, и как бы, поверь, ну, типа, ничего больше, кроме танца, тут, типа, не будет. А сам Дмитро каже, про стосунки чи то пак кохання в їхній парі не могло бути й мови. Навпаки, він сам нагадував Олі час від часу писати коханому, у якого пристрасті кипіли на відстані. Я знаю, на що здатна фантазія людей, дистанція. Це працює все на пошук якихось таких речей, до чого причепитися. Я намагався зробити так, щоб причепитися було ні до чого. Я сам навіть нагадував деколи, щоб вона відповідала на смс від Джиджі. Коли там я відповім після, я кажу ні, зроби це саме зараз, ми маємо час, це важливо. Відповідай одразу, як можеш. Тому що за ці півгодини в голові може в нього промайнути куча думок, і все це буде не на користь нам. Перейдемо до особистого. Як тобі вдається зберігати прекрасні стосунки зі своїми колишніми дружинами? З Іриною Білик ти на танцювальному шоу взагалі співав. Ви прекрасно лагодите. З Оленою Шептенко вона головний хореограф. Ви виступаєте на різних заходах. В чому секрет? В людяності. Це справжні люди, я їх дуже поважаю, дуже люблю їх. Останній сезон, де я танцював, Оленка дуже сильно мені допомагала. Я дуже ціную цю допомогу. Від серця я бачу, що вона робила все, що може, для того, щоб полегшити мою роботу і зробити для мене щось краще. Так як і Іра, і Олена, вони обидві дуже розумні жінки. Це дуже легко було зробити такий зв'язок. Не маю бажання я втрачати свою енергію на якісь суперечки. Тим паче з людьми, котрі для мене були так близькі колись. Чи близькі? Я кохав цих жінок, тому не бачу сенсу в цих суперечках чи як це.
З Оленою ви були вінчені за цей період, що пройшов. Чи встигли розвінчатися, чи ви не бачите у цьому взагалі ніякого сенсу? Ми мали таку розмову з Оленкою, що треба це зробити. І якось ми вирішили, що якось треба знайти ці документи і щось порішати. Ми зійшлися на цьому, що, звісно, порішаємо, але щось ніхто не кидається, бо дуже багато речей перед Новим роком, які маємо зробити, і, мабуть, ми залишимо розвінчування на наступний рік. І тільки нашій Аліні Доротюк Діма відкриває ще одну особисту таємницю. Свого часу він мав серйозні стосунки ще з однією відомою танцівницею Ксенією Горб. Ми танцювали разом, танцювали ми з Ксюшею десь, мабуть, 5 років. Був час, коли ми були разом як пара, ми зустрічалися. І був час, коли ми не були парою, іноді буває таке. Чи був колись в мене роман з Ксюшею Горб? Так, мені було років 17, десь так, був. А скільки зустрічалися, якщо не секрет? Десь 2 роки. Пропозицію не робив? Ні. Всі глядачів, і мене особисто також цікаво, чи зараз ти в стосунках? Зараз я в стосунках, я маю кохану жінку, я щасливий, і я сподіваюся, що так все і залишиться максимально довго, а мабуть все життя. Для цього я намагаюся ці стосунки не виносити ніде, щоб просто не дати нікому змогу для маніпулювань, для будь-якої інтеграції в наші відносини. Не хочу я. Хочу мати це особистим. Після того, як Дмитро виклав на своєму YouTube-каналі пристрасне відео зі своєю зірковою ученицею «Міс Україна 2008» і екс-дружиною депутата Миколи Тищенка Іриною Журавською, ми почали стежити за ними обома у соціальних мережах пильніше. І вже за кілька секунд ексклюзивна інформація із перших вуст. Я уважна до деталей. Ірина Журавська, вона дуже часто була на ефірах танцювального шоу, у якому ти брав участь останнім часом. Вона публікує багато моментів з ваших тренувань. Чи можна припустити, що твоя кохана – це саме Ірина Журавська? Можна припустити все, що завгодно. Мені здається, що у вас з Іриною більше, ніж просто робочі флюїди на паркеті. Чи маю я рацію? Може є, може немає, я не знаю, я ж не бачив вашими очима, що ви бачите. Ох уже цей загадковий Дмитро Дікусар. Ймовірно, ми і справді скоро дізнаємося про новий роман.